Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді Хмельницької області обирали запобіжний захід сімом особам, яких підозрюють у вимаганні. Вони діяли під прикриттям громадської організації. Наразі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 1 серпня обрали першому фігуранту справи без внесення застави. Враховуючи те, що в ході досудового розслідування проводилися негласні слідчі розшукові дії, які сьогодні і, звичайно, вони розтаємнені, але ми говоримо про те, що таємниця слідства, тому з цією метою прокурор просить суд про питання у закритому судовому засіданні. Ми теж наполягаємо на проведенні закритого судового засідання. Вважаємо, що проведення відкритого судового засідання може порушити не тільки таємницю досудового розслідування, а й права могити захисту. Тому просимо розглядати в закритому судовому засіданні. Зв'язку із заявленими клопотаннями та думкою учасників процесу, слідчі суддя ухвалив клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою розглядати в закритому судовому засіданні. Прийняв слідчий суддя постановив клопотання задовільнити, застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк по 1 серпня 2018 року включно. Ухвала діє по 1 серпня 2018 року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду. Звичайно, ми будемо подавати апеляцію. Ми не задоволені рішенням суду. Ми вважаємо, що воно прийнято без урахування всіх обставин справи і обов'язково будемо оскаржувати. Нагадаю, групу семи осіб затримали вчора. За півроку діяльності це угрупування заволоділо коштами перевізників на суму близько мільйона гривень. Затримані діяли під прикриттям громадської організації. Ця група осіб досудовим слідством встановлено, що вона заздалегідь готувалась до вчинення вказаних злочинів, тому що була замаскована під громадську організацію. Даним особам інкримінують вимагання застосуванням насильства, погроз. Безпосередньо, що стосується цих осіб, вони погрожували як застосування фізичного насильства, так і знищенням майна перевізників. Правоохоронці ж поки не коментують затримання групи осіб. За словами прес-секретаря обласного управління Нацполіції Інни Глеги, очікують, коли усім підозрюваним оберуть запобіжний захід. Дарина Денисенко, Світлана Русіна, Володимир Паламар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.